Роботи з бісеру, майстерна вишивка, вишукані роботи з соломки та ще безліч прекрасних витворів – усе це доробки вихованців гуртків Центру естетичного виховання. Саме вони наразі стали головною окрасою фоє бібліотеки імені Толстого. Зібрані воєдино, вони представили собою виставку під поетичною назвою «Весняний вітер надій». На її відкритті побувала наша знімальна група та поспілкувалась з маленькими творцями прекрасного. Вперше у стінах бібліотеки імені Толстого відкрилась персональна виставка «Звіт вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва Центру естетичного виховання». Яких виробів тут тільки не побачиш, і усі вони яскраві та оригінальні. З таких, наприклад, новомодні ляльки Тільди. Їх різноманіття наразі заполонило інтернет. Діти з гуртку «Світ іграшок та сувенірів» навчились робити їх самостійно, розповідає їх керівниця Світлана Коновалова. Це ткань біла, бязь. Она шьется игрушка просто из белой ткани, и потом она окрашивается в кофе с корицей. Детям очень понравилось, и как бы это новое, интересное, то есть и на подарки очень красивое. Они сейчас очень увлечены этим. Тем более некоторые игрушки маленькие, которые можно подписывать там прикольными разными фразами, вот, на подарки это идет очень хорошо. А ось студія образотворчого мистецтва «Мальва» підготувала роботи, виконані з бавовни. Тут і бешкетлива головна героїня мультику «Маша і ведмідь», і різноманітні звірята. Серед них сіра мишка, яка на перший погляд особливо нічим не вирізнялась. Тетяна Михаліченко, керівник цієї студії, відкриває секрет. Виявляється, іграшка може спритно рухатись. Мишка жива, да. Там була пластмасова мишка. Мы ее сверху обваляли, приделали настоящий хвостик и запустили для кошечки. Але не тільки з бавовни можна творити. Тополиний пух також може стати чудовим матеріалом для виготовлення шедеврів. Із тополиного пуха от котенок на темному фоні. Тут більш кропотлива робота і... Ну, как вам сказать, более ответственность, потому что тут надо более передать наибольшее сходство, делают это по фотографии, а вот из шерсти работы они немножко проще, там можно позволить себе сфантазировать, что-то добавить, что-то убрать. Один з яскравих куточків виставки представили діти, що полюбляють творити з соломки. Юна майстриня Марія вже брала участь у конкурсах та займала перші місця. Это моя шляпа, я ее сделала, друг попросил, он на море ехал, поэтому я ему сделала как можно быстрее. Первая шляпа удачно получилась. Вот эта кукла, она получилась у нас очень случайно, мы собирались на Суми, ехали, и мы ее сделали на основе бутылки. Аби створити навіть просту картинку, вже не говорячи про складну роботу із соломи, треба докласти чимало зусиль. Від заготовки самого матеріалу до моменту завершення треба пройти декілька етапів. Жито, пшеница, овес, мы ее срезаем снопом, потом перебираем по толщине. Если мы делаем аппликацию, как тут представлено, мы ее гладим утюгом на газете. А если плетеные работы, мы ее замачиваем толщину разную и делаем работы. Взяла участь у виставці і Анастасія. Дівчинка відвідує гурток художньої вишивки вже 3,5 роки. За цей час її витвори встигли побувати на столичних конкурсах. У стінах бібліотеки Толстого юна вишивальниця презентує дві свої роботи. Я представила ангела, це я хотіла подарувати своєму папі. І мішку на День Святого Валентина мамі. Ангела я вишила где-то через півгода, а мішку... Где-то 3 місяця. У вік інформаційних технологій, на жаль, замало дітей, які надають перевагу декоративно-ужитковому мистецтву. Хоча такий напрямок творчості може привити незамінні риси характеру молоді, наголосила Наталія Ющенко, заступник директора Центру естетичного виховання з виховної роботи. Це привчає їх до того, що виховує в них якийсь художній смак. Я від імені нашої адміністрації, від імені нашого всього педагогічного колектива дуже дякую нашим керівникам. У нас їх дуже мало, якщо порівняти, наприклад, з іншими нашими творчими колективами, які в нас є. Тому що вони навчають наших дітей тому, що їм потім в житті дуже-дуже стане в нагоді. Наталія Іванівна підкреслила, що у майбутньому роботи вихованців ЦЕВУ будуть виставлені в стінах музею казенного заводу «Імпульс», а ще в планах зробити виставку «Звіт» у краєзнавчому музеї.